Я всіх вітаю з... Тут, я так розумію, зібралися в основному призери, і ті, хто вболівають там, і так далі. Я вітаю всіх призерів, хто досягнув максимальних результатів. Я взагалі радий, що, знову повторююсь, як на відкритішу, в Львові такого рівня турніри проходять. Це фінальні змагання чемпіонату України, і надіюсь, що будуть фінальні змагання і по класиці в нас проходити, є такі речі, обговорюються. Також зараз от приємну новину повідомили про те, що 2 липня буде президент України Порошенко зустрічатися з Кирсаном Мілюжиновим у Львові. Мабуть, ця зустріч буде стосуватися конкретно вже переговорів по матчу. І, мабуть, вже буде цей матч затверджений і у Львові. Це би хотілося бачити, звичайно, таку подію також у Львові. І взагалі такі події не проходять просто так. Треба подякувати Міністерству спорту України, подякувати президенту Федерації шахів України. Тут я вже можу як представник Федерації шахів України і Олег Григорович, наш головний секретар Турчина, як також член президії виконкому Федерації шахів України, подякувати президенту Капустину. Зараз трошки спритніше стало у нього, але все одно він якось підтримує шахи на певному рівні, це також є дуже важлива річ, що є така підтримка. Також хотів подякувати всім суддям нашим, які провели турнір на найвищому рівні. Подякувати учасникам змагань, які, як я бачив, практично змагання пройшли без конфліктів, і це дуже добре. Також тут не бачу представника готелю Вольтера, який йде на всі уступки нам і допомагає проводити змагання вже на новому, ще кращому рівні. У нас, ви бачите, з року в рік кращі умови. Тобто ми будемо старатися продовжувати піднімати планку. Я повторюю, що шахи – це інтелектуальний вид спорту, і ми повинні всі, в тому числі і шахісти, виглядати інтелектуально і бути кращими. Бо на даний момент мені здається, що не футбол, не інші види спорту, а шахи попішов показують найкращі результати. Маємо Мозичук чемпіонку світу, маємо Жукову чемпіонку Європи, маємо олімпійську нашу збірну, яка постійно на всіх командних чемпіонатах попадає в призи, що чоловіче, що жіноче. Єдине, трошки нас не радують дитячі шахи, але ми зараз у Львові цими питаннями зайнялися. І надіюсь, що по Україні також, я знаю, тут брало багато участь дітей маленьких в такому чемпіонаті, які вже боролися зі старшими. І це, коли дається можливість таким дітям грати в таких турнірах, вони будуть прогресувати. Ми надіємося, що скоро ми повернемо всі традиції наших дитячих шахів. Також треба завжди в таких випадках дякувати тим людям, які допомагають. Я би хотів подякувати персонально нашому президенту Федерації шахів Терницькому Тарасові Любомировичу, його Алецькій Стові, яка постійно нас у Львові, постійно допомагає і солодкими призами, і фінансово шахам. Також громадські організації «Правий сектор Захід», де мають зараз представника, які також постійно долучаються до всіх подій. Також Петерсону Маргейру, він сьогодні був дуже задоволений такою подією, і він взагалі також він міжнародний гросмейстер, він любить шахи, також долучається і фінансово, і як може організовує гросмейстерські турніри, бліц-турніри, зустрічі з гросмейстерами. І він казав, шкода, що я не сів, що ти мені не повідомив, ти тут трошки громадянин іншої країни, і тут трошки не виходить, щоб ви сіли там і турнір і пограти. Бо він дуже хотів пограти з гросмейстерами, і, наприклад, з Володією Лещуком, який він каже, так, хлопець дуже талановитий і показує такий результат, що було б цікаво зіграти, бо він з Музичук грав, і ми б хотіли б ще з такими сильними хлопцями, не львівськими зіграти, з львівськими вже майже зі всіма зіграв. Не зовсім вдало, бо хлопці сильно грають, але борються. Також я би хотів подякувати цей його організації «Банку Львів» Маргерія Петерсона. Також підтримувати Майборді Юрію Анатолійовичу, його немає, представнику Львівської обласної державної адміністрації, начальнику управління спорту. Ми тоді будемо дякувати заступнику Василі Оксані за те, що вона допомагає разом, вони стараються. У нас зараз іде боротьба по всіх напрямках, і по дитячих шахах, і по дорослих, і по приміщеннях. Зараз і міська рада почала допомагати, почався проєкт. От сьогодні ми тільки, чому ми затримались, були на зустрічі з Андрієм Васильовичем.
шляхи можуть доїти. Я вже сказав, на фірму ми від, на відповідний рівень ставимося від питання підняття шахів, тобто школа, щоб діти могли навчатися, це і інтелектуальний вид спорту, і надіємося, що інші міста України, безпосередньо Київ, інші студенти освітні Харків підтримують нашу ініціативу, так само будуть впроваджуватися. А я вітаю всіх на сьогоднішній день переможців, ті, хто були запрошених і учасників такої події. До нового зустрічі. Начальника управління спорту облдержадміністрації молоді спорту. Шановні члени організаційного комітету, представники Федерації шахів України, Львівської нашої обласної федерації шахів, представники засобів масової інформації, насамперед найкраще шахісти України, які зібралися у Львові. Я направду маю високу честь вітати від імені управління молоді спорту обласної державної адміністрації, загалом від спортивної Львівщини. Тим, що сьогодні успішно просувається шахова гра у Львові. Знаю, що це сьогодні є вид спорту номер один для Львова, для держави. Спортивна Львівщина вболіває за вас, за ваші успіхи. Направду ми пишаємося і гордимося сьогоднішніми результатами. І хочу побажати кожному з учасників, хто сьогодні брав участь і ще буде брати участь у спортивних чемпіонатах в подальшому, тільки успіхів і тільки перемог. Дякую Україні і подякувати йому в першу чергу за хорошу роботу Турчиві Олегу Григоровичу. Що я хочу сказати? Це по особисто хочу сказати, що все-таки я дуже задоволений, дякую дуже, дуже задоволенням бачу те, що у Львові дійсно Назар фірма не працює один, що є люди, які йому допомагають і в державних установах, і в громадських установах. І, ну, тобто робота йде на лад. І неспроста тут ми маємо сьогодні чемпіонку світу, і більшість шахістів збірної України, і все інше. І тому і Захар теж просить на самовисокому рівні. Бажаю успіхів і Назару, і всім, хто йому допомагає, особисто вам, Тарасу Любомировичу. От ви на правильному шляху багато зробили за ці пару років, щоб я президент. І я думаю, що ще багато чого зробили. Все, дякую. Головного судді змагання. Учасники, вболівальники, тренери, батьки, всі зацікавлені особи. Давайте перейдемо вже до тої миті, коли ми будемо роздавати нагороди. Почнемо ми з нашої прекрасної половини людства, це з наших жінок. І розпочнемо з фінальних змагань швидких шахів. Перемогу здобула міжнародний гросмейстер з міста Тернополя Ольга Калініна. Медаль також нагороджується її тренер, це її мати Лариса Едуардівна Калініна. Диплом для тренера. Що другий срібний призер це є наша львів'янка, жінка Юлія Криворучка, чемпіона України. Це Віта Криворучка, міжнародний гросмейстер. Тренер Грабінський Володимир Олександрович, заслужений тренер України. Переможниця, міжнародний майстер, це є Анастасія Рахмангулова з міста Миколаєва. Тренер
підказує. І бронзова призерка. Можна сказати, представниця західного регіону, але цього разу з Волині, це є майстер фіде Олена Васіна з міста Лучка. Та її тренер, її батько, пане Валерій Васін. Четверте призове місце – міжнародний гросмейстер Анастасія Гуцько з Харкова. І п'яте місце – киянка, майстер фіде Ірина Петрова. Дякуємо. І тепер переходимо до чоловіків. Почнемо з турніру швидких шахів, який закінчився вчора. Переможець виявився міжнародний гросмейстер з міста Івано-Франківська Володимир Онищук. З міста Івано-Франківська. Срібний призер, міжнародний гросмейстер з міста Харкова Ельдар Гасанов. Грамота для тренера. Що дубль, зробивши, стає чемпіоном міжнародний гросмейстер з міста Івано-Франківська Володимир Онищук. Хочу теж додати для статистики, що він набрав 11 з 11 можливих. Тренер Кобилянський Ігор Мирославович. Рідний призер – міжнародний майстер з міста Одеси Станіслав Богданович. Та його тренер Михайло Васильєв. Запрошуємо. Міжнародний гросмейстер з міста Миколаєва Віталій Сивук. Тренер Хаєвський Роман Олександрович.